Расходы на ремонт и строительство дорог в Украине увеличат как минимум втрое. Об этом сегодня в Харьковской области заявил президент. Если в прошлом году выделили 10 миллиардов гривен, то в следующем сумма вырастет до 30, отметил Петр Порошенко. Одно из главных направлений дороги, которые ведут на Донбасс, например, Киев-Харьков-Довжанский. Сейчас работы на этой трассе ведутся в районе Изюма, а вот мост, который является ее частью, сегодня уже открыли. Ви бачите, в якому стані він є. Раніше, скільки тут можна було тонн провозити через міст? 11 тонн. Сьогодні 30 тонн. Де-факто це новий мост. 13 мільйонів за рахунок коштів державного бюджету, які були передбачені на дорожнє будівництво. 7 мільйонів за рахунок митного експерименту, коштів, які не дали вкрасти на митниці і спрямували, щоб будувати дороги. І трохи більше 2 мільйонів місцеві бюджети.